Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс, сурдопереклад Надія Куцовська. І далі коротко про головні події дня. Депутати Тернопільської міськради прийняли бюджет громади на 2020 рік, а також на 1 мільйон гривень поповнили цьогорічний бюджет. У Шумську перепоховали останки 14 вояків Української повстанської армії. Учням реабілітаційного центру провели екскурсію в музеї крипті архікатедрального собору в Тернополі. Депутати Тернопільської міськради прийняли бюджет на 2020 рік. Доходи Тернопільської громади в наступному році становитимуть майже 2 мільярди 259 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 347 мільйонів. Більше 19 мільйонів гривень у 2020 році не вистачатиме на зарплати вчителям. Також на сьогоднішній сесії міськради прийняли зміни до бюджету громади на цей рік і звернулися до президента з проханням повторно присвоїти звання Героя України Степану Бандері. Про ці та інші рішення сьогоднішньої сесії розповість Богдана Сарабун. 42-га сесія Тернопільської міськради розпочалася з виступів депутатів. Але я хотів би підгадати, що на попередній сесії ми придбали білоруські автобуси 22 штуки з російськими комплектуючими. Нас немає львівського заводу і львів'ян, які там працюють. Нас немає в кінці кінців того Богдана Порошенківського. Нас є білоруські автобуси. Чому так стається, я не знаю, але бандерівців був гарний звичай. Вони приходили до москалів і казали, прошу пана Догіляки. До мене звернулася громадська організація «Тернопільські підсумки» з одним єдиним проханням – передати шнурок і мило міському голові Тернополя за білоруський автобус. Щиро дякую. Сергій Віталович, для вас. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Далі депутати розглянули звернення до президента України. У ньому вони пропонують повторно присвоїти звання Героя України Степану Бандері. Вважаємо, що героїзм Степана Бандери має бути визнаний на найвищому державному рівні. Цьому історичному факту не має заважати жодній юридичній колізії. За звернення проголосували 33 депутати з 36 присутніх. Наступне питання – внесення змін до програми розвитку пасажирського транспорту. Протягом 2019 року ми купили 20 одиниць автобусів моделі МАН-А21 і також купили 2 тролейбуси. Це 2019 рік. Протягом 2018 року ми придбали 1 автобус МАН, а також 4 тролейбуси. Що було мотивацією все-таки придбання вами як народним рухом на посаді начальника управління транспорту? Білоруських автобусів, а не українських автобусів. Ми ще навіть не уклали угоди, тому що немає коштів. Кошти появляться тільки в 2020 році. І тим більше, що це не будемо ми купляти, це буде купляти банк, бо це є лізинг. Тобто нашої вини тут немає. Яка вона, про що ви говорите? Ще при пам'яті? Про що ви говорите? Ви на підставі чого купляєте автобуси? Питання ціни і якості, що ви пояснюєте? Чи ви взагалі некомпетентний? Сергій Віталійович. Юрич, ви взагалі розумієте, про що йде мова? Чи ви вже замучені на цій посаді працювати? Сергій Віталійович, готуйтесь до сесії другий раз, а не приходьте на підготовлені. Сергій Віталійович, дозвольте, я прокоментую, чому я задав це запитання. Я зробив депутатське звернення по питанню комплектуючих даних автобусів. Шановні друзі, хочу зачитати, що мені відповіла структура, яку зараз представляє пан Мединський. На ваше депутатське звернення повідомляємо, що в Тернопільській міській раді відсутня інформація з переліком вузлів та агрегатів, з вказанням країни-виробника, з яких будуть укомплектовані автобуси МАЗ. Тобто ми що, купляємо кота в мішку? Ай, Боже, Боже. Та дайте відповідь в кінці кінців. Це 22 автобуси, це економіка держави. Ми завозимо російські запчастини, в той же час кличемо слава Україні і Бандері. Чого ви не можете пояснити? Чи можете пояснити, що? Прошу. Ви можете пояснити, чи не можете пояснити? Що пояснити? Дякую. Ігорович, я вважаю, що ви запрацювали на тій посаді, подумайте про зміну роботи, я вам просто рекомендую це зробити. А для тих, хто поняття не має, про що говорить, кричить на всю Україну, хочу пояснити, що автобуси робляться за німецькою технологією, з німецьких і китайських комплектуючих.
Наступні рішення, за які проголосували депутати, це зміни до програми розвитку велосипедної інфраструктури міста та реформа житлово-комунального господарства. Що зміниться у цих сферах, розповів начальник управління житлово-комунального господарства Тернополя Олег Соколовський. Ми передбачаємо практично на всіх вулицях виконання велодоріжок, де це можливо, тому що в нас є проекти і є завужені тротуари, де ви не зробите. Тому там, де немає, будемо робити розмітку на проїзній частині. В поточному році було передбачено 1 мільйон. Оскільки сесію ці гроші не були виділені, ми перекидаємо цей мільйон на наступний рік і вже буде 2 мільйони. Також депутати міської ради проголосували за бюджет громади на 2020 рік. Згідно із затвердженим документом, доходи тернопільської громади становитимуть майже 2 мільярди 259 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 347 мільйонів гривень. Голова постійної комісії з питань бюджету і фінансів міськради Михайло Ібрагімов розповів, на які сфери виділятимуть найбільше коштів та на що в 2020 році грошей не вистачатиме. В частині субвенції на сферу освіти є недофінансування. І цих коштів не вистачає в межах 19,2 мільйона. І надалі залишається основним це фінансування заробітної плати вчителям, освітянам. На цю позицію передбачено в бюджеті 1,32 мільйона. І другим таким важливим елементом це є житлово-комунальне господарство. На ці цілі передбачено майже 600 мільйонів. Нагадаю, 18 грудня проєкт бюджету на 2020 рік обговорювали на бюджетних слуханнях. Тоді голова громадської організації, експертно-аналітична група «Акцент» Богдан Маленяк проаналізував цей проєкт. Певні, скажімо, питання, які стосуються окремих запланованих надходжень. Зокрема, надходжень від відчуження земельних ділянок, від відчуження землі, які заплановані в сумі 7,5 мільйонів гривень. На мою думку, це є дуже низький обсяг коштів, що може свідчити про дві речі. Або про те, що міська рада не буде виділяти земельні ділянки під будівництво, або ці земельні, або надходження від виділення цих земельних ділянок не будуть потрапляти в бюджет. Ми знову бачимо такі програми, які, на мою думку, є неефективні, як програма, наприклад, висвітлення діяльності влади у ЗМІ або фінансування ЗМІ. Для чого тут міський бюджет, для чого тут громадські кошти? Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, доходи Тернопільської громади на 2019 рік становили понад 2 мільярди 600 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 900 мільйонів. Сьогодні 176 незаконних гральних закладів закрили на Тернопільщині. Їх виявили працівники Нацполіції та Фіскальної служби області. Діяло 26 мобільних груп, до яких входили представники управління стратегічних розслідувань, оперативних та слідчих підрозділів поліції області та Фіскальної служби, повідомив радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол. За його словами, у 4 гральних закладах люди грали, коли туди увійшли правоохоронці. Поліцейські вилучили 44 системні блоки та інше гральне обладнання. Інформацію внесли до єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Слідча Тернопільського відділу поліції Анна Скавінська розповідає, скільки техніки вилучили в одному із гральних закладів. В даному закладі виявлено близько 20 одиниць комп'ютерної техніки, за якими безпосередньо проводились ігри. Також в подальшому дані комп'ютери будуть вилучені та долучені до матеріалів кримінального провадження. Національна поліція та Державна фіскальна служба сьогодні отримали завдання припинити роботу незаконних розповсюджувачів лотерей. Це розпорядження Кабміну, каже радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол. Тому міністр внутрішніх справ Арсен Аваков дав доручення правоохоронцям до 16-ї години цього дня припинити роботу гральних закладів, які працюють під виглядом державних лотерей. За словами Михайла Апостола, мобільні групи черговатимуть цілодобово біля виявлених гральних закладів, щоб вони знову не відновили роботу. У Шумську перепоховали останки 14 вояків Української повстанської армії, учасників збройного підпілля ОУН. Вони загинули в боях з більшовиками у 1940-50-х роках. Про це повідомив керівник пошукових робіт Володимир Харчук. На події був Тарас Бурак. О 9-й розпочалася божественна літургія та чин похорону в Свято-Преображенському храмі Шумська. В
Після божественної літургії бійці 44-ї окремої артилерійської бригади у супроводі оркестру пронесли труни з останками вояків УПА центральними вулицями міста. На площі Героїв Майдану в Шумську відбулася громадська панахида. Надихаємось їхнім подвигом. Далі колона рушила на місцеве кладовище, де відбувся чин поховання. Дух винені повсякчас і навіки вічні, амінь. Весь свята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші. Керівник пошукових робіт меморіально-пошукового центру «Доля» Володимир Харчук розповів про вік і стать вояків, яких знайшли. Вони не були захоронені, вони були просто кинуті. Старий австрійський окіп періоду Першої світової війни і присипані землею. А потім зверху, мабуть, і спеціально було зроблено сміттєзвалище, яке було завалене сміттям. Ну, власне, то, що місцеві жителі підказували, що там можливе захоронення, ми проводили пошукові роботи і були знайдені останки, людські останки. Під час ексгумації було встановлено, що це були в основному чоловічі останки, було десь 2-3 жінки серед них. Хлопці були в основному молоді, 20-35 років. Так само ті жінки, то молодого віку, дівчина одна була взагалі десь досить така низького росту, делікатна, напевно, в межах до 20 років. Співробітник Українського інституту національної пам'яті Павло Подобєт каже, пошукові роботи, ексгумація та перепоховання профінансувала держава. Це три етапи робіт традиційно. Пошук, де локалізовується саме місце поховання, з'ясовуються межі поховання, ексгумація, коли власне підіймаються останки. Власне, під час другого етапу можна побачити якийсь супровідний матеріал, пряжки, гудзики, інші супровідні речі, так, за допомогою яких можна додатково встановити, що це дійсно ті розшукувані особи, так, в даному випадку вояки УПА. Ну і насамкінець, власне, перепоховання, тобто придбання трун, придбання хрестів, доїзд фахівців тощо. Тобто весь комплекс робіт – це 137 тисяч гривень. Голова Шумської районної ради Тарас Корець розповів, що пошукові роботи на Шумщині продовжать. Наше завдання – виявити ще такі, як кажуть, невідомі могили, належним чином їх перепоховати і в майбутньому, все-таки дослідивши архівів, підписати ці могили, щоб наше майбутнє покоління знало своїх героїв. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вояків ОУН та УПА розкопали на Тернопільщині в околицях Шумська. Пошуки тривали 2 тижні. Їх розпочали 9 липня минулого року працівники меморіально-пошукового підприємства «Доля» спільно з Українським інститутом національної пам'яті та громадською організацією «Меморіал Південна Волинь». Розповів Володимир Харчук. За його припущенням, це захоронення з'явилось у 1946-50 роках. Поліцейські затримали 4 чоловіків, підозрюваних у квартирній крадіжці в Тернополі. Вони намагалися виїхати з обласного центру. Про це повідомив заступник начальника управління карного розшуку Нацполіції області Михайло Шмиглик. За його словами, 2 затриманих приїхали зі Східної України, ще 2 – з Грузії. Про крадіжку в квартирі у поліцію повідомила тернополянка 19 грудня. Близько обіду поступило повідомлення на лінію 102 про те, що на масиві «Дружба» міста Тернополя, пошкоджені замки серцевини та відчинені двері квартири. Оперативними заходами було встановлено, що ймовірні злочинці рухаються на автомобілі Mitsubishi сірого кольору. На цих кадрах ви бачите, як підозрюваних затримують працівники спецпідрозділу «Корт» на одній зі заправок на виїзді з Тернополя. Під час огляду автомобіля у затриманих було виявлено та вилучено викрадені речі з помешкання, а також знаряддя для взламу серцевини замків. Дану подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. На даний час триває розслідування. Ця стаття передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років, повідомив Михайло Шмиглик.
25 учнів Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру відвідали музей крипту архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Це діти з інвалідністю. Ініціював захід Юрій Нечай, який 10 років працює учителем в реабілітаційному центрі. Реалізовує він її у межах проєкту громадської організації «Персоналіті ти можеш». Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Це вхід до музею крипти архікатедрального собору в Тернополі. Спуститися дітям допомагають вихователі. Екскурсію проводить отець Ігор Дермограй. Ви чули про тернопільські підземелля, так звані, так? Легенди такі ходять. Ну, вже поволі починають відкривати ці, знаходити в історичних джерелах про існування цих підземель. На таких екскурсіях я дуже рідко буваю, бо я на колясці і мене дуже важко добрати, але мені дуже сподобалося, тут багато чого розказали цікавого. Уперше в підземному музеї і 16-річний Артур Ярема. Я перший раз в такому місці. Для мене було таким новим враженням, що тут колись був так би підвал, хоронили людей. Для мене це було дуже вражаюче. Хлопцеві допомагає їхати музеєм на візку його мама. Тяжко, бо він візочку. Сам із Плотичівського сільського району. Він навчається в цьому центрі. І нам перший раз тут. І дуже цікаво, як він розказує, слухати оцю історію всю послухати. Священник Ігор Дармограй каже. Ми відкриті на будь-які такі різні соціальні ініціативи, які приходять до нас. Ми можемо для себе побачити на цих стендах такої виставки «Тернопіль сакральний» всю історію, сакральну історію нашого міста. Голова громадської організації Ольга Петришина розповіла, чому підтримали ініціативу Юрія Нечая провести таку екскурсію для дітей реабілітаційного центру. Ми знаємо Юрія Нечая дуже давно, він сам має ДЦП, зараз він вихователь в цій школі. Завжди мріяв про те, щоб вивчитися і виховувати дітей, які мають таку саму вату. От він, власне, з такою ідеєю до нас прийшов, і ми вирішили його підтримати. Будівлі, які були існували в місті. Ці діти також, як і всі, хочуть пізнавати край свій, подорожувати, також хочуть відвідувати театри, хочуть відвідувати храми відомі. А так як в нас в Тернополі і підземелля відкрили, то дуже важливо, щоб наші дітки також подивилися, що в нас нового відбувається в нашому місті. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Громадська організація «Персоналіті» створена у березні цього року. Один із напрямків її роботи – створення та реалізація освітніх, навчальних, соціальних проєктів. Про це розповіла голова цієї організації Ольга Петришина. У Тернополі Пушкіна одягли в костюм Йоулупуки. До п'єдесталу прикріпили дощечку з ім'ям фінського різдвяного персонажа. Поруч поставили ялинку. Так сквер на вулиці Чорновола та пам'ятник Пушкіну задекорували до новорічних свят, повідомив директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук. За його словами, костюм пошили з 15 метрів тканини. Використали наповнювач, щоб був об'ємним. Виготовляли костюм 2 тижні. Заплатили за нього 4 000 гривень. Це кошти підприємців файного зимового містечка, на території якого розташований пам'ятник. Ми стараємося створювати різноманітні інфоприводи, такі, щоб люди максимально поширювали їх і хотіли прийти відповідно на файне зимове містечко, приїхати і побачити щось неординарне, щось нове, щось таке, що не вкладається в класичні шаблони. І ми перед зимовим містечком ще у жовтні спланували, що з Олександра Сергійовича ми зробимо одного з зимових героїв. Спочатку думали на рахунок Діда Мороза, але потім, як він у нас трошки сепаратист, тому вирішили його не використовувати. Потім думали на рахунок Миколая, але знову ж таки могли бути різноманітні зауваження на рахунок походження самого актора в ролі Миколая. Тому ми вирішили взяти нейтрального героя, який також є зимовим персонажем, це Йолоупук.
Тарас Ковальчук назвав таку декорацію хайпом, туристичним підходом. Як до цього поставилися тернополяни, дивіться. Ну, краще б був звичайний пам'ятник, бо так то смішно виглядає якось. Не знаю, може і прикраса, але виглядає не дуже, я б сказав. Моя думка, що краще б було його не одягати. Чому? Тому що, якщо вже поставили пам'ятник, цю людину, значить, за щось треба було б пошанувати, розказати дітям, наприклад, людям молодим, за що його пошанували і за що йому поставили пам'ятник. От, я не дуже схвалюю цю, я просто взагалі не розумію мотивації. Ні, ну, трохи жорстко, якщо чесно. Навіщо таке робити? Не знаю. Цікаво, хто це зробив. Здається, що на час різдвяних свят це непогана ідея, чому б і ні. Тобто його ж, в принципі, не демонтують і нічого поганого з ним не станеться. Після різдвяних свят цей монтаж знімуть, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. На все добре!